Та як у Києві кажуть, є ця Володимирська гірка, ні, брешу, там це одно, а є Леса гора якась у Києві, і так, там так, все так. На Івана відьми збирається, різні, мольфари, відьми, що там вся нечисть на Івана Купала є. Слухай, ну але там дійсно ніс, голова якого.